Я прапорщик прикордонної служби України. Очолював прикордонний наряд КРП «Березове» 25 червня 2015 року в районі села Березово Мар'їнського району на трасі Маріуполь-Донецьк. Близько за 10 хвилин до початку бою з непідконтрольної сторони напрямку Маріуполя під'їхала колона вантажівок з Червоним Хрестом, очолював яку джип білого кольору з прапором Червоного Хреста і наклейками Червоного Хреста. Колона зупинилася близько 300 метрів від нашого блокпоста. За 10 хвилин почався бій. Ніхто з осіб з колони в нашу сторону не приходив. Ми забезпечили по можливості охорону осіб і транспорт засобів, в тому числі і гуманітарного конвою. Бій закінчився близько 10-ї години. В процесі бою ніхто із військовослужбовців прикордонної служби 28-ї мобільної бригади та цивільного населення не постраждав. Транспортні засоби теж не постраждали.